Підготовка до посівної на Вінниччині. У Вінницькому обласному центрі служби крові потрібні донори всіх груп. Нові тролейбуси «Вінлайн» уже кілька днів курсують Вінницею у тестовому режимі. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. На Вінниччині аграрії збільшують посіви сої та овочів і зменшують площі підзернові. Всього в області мають засіяти понад 1 мільйон 620 тисяч гектарів. Із них під пшеницею лише 40% площ. Цьогоріч немає дефіциту з добривами та пальним, а старт повноцінної посівної має розпочатися всередині березня. В агропідприємстві «Відродження 2009» посівну розпочали ще 24 лютого. Цьому сприяла тепла погода. Сіятимуть тут переважно кукурудзу та пшеницю. Посівну почали завчасно, допоки земля наповнена вологою. У цьому році ми повернулися до вирощення ярої пшениці, так як є замовлення від крупозавода. Сьогодні дефіцит ярої пшениці на ринку. І враховуючи погодні умови, які були склалися в тому році, що в основному була пшениця фураж у нас в області, тому ми вирішили повернутися до ярої пшениці. І в цьому році нам повезло, ми її посіяли ще 24 лютого. Тому надіємося на погодні умови, на Божу ласку, на урожай. Чимало агропідприємств відмовляється від посіву зернових, переходять на овочі, ріпак, сою. Висаджувати пшеницю, кукурудзу можуть собі дозволити господарства, які мають де зберігати зерно. У підприємстві «Великих Крушлицях» є сушарня, де в день переробляється 200 тонн кукурудзи. Вона повністю автоматизована і працює на 4 видах палива – газ, паливні брикети, щепа та на самій кукурудзі. У сучасному світі без сушки не може існувати жодне господарство, бо ту продукцію, яку вирощуємо, її потрібно зберегти і переробити до тої вологості, щоб вона могла зберігатися. Іначе, коли ми заходимо в сезон, бувають різні виклики із логістиками. На кукурудзі, ту саму кукурудзу спалювати, пілета, щепа і ті самі відходи з соняшника, з поля, які викидаються. Тобто в нас зайти в сезон, ми на будь-якому виді палива можемо працювати. Відмова більшості агропідприємств від посіву зернових – це збут пшениці. Адже більшість господарств не може собі дозволити додаткових витрат на логістику та на прості збіжжя на кордонах. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина». Попит на донорську кров є в багатьох областях України, серед них і Вінницька, де зараз потрібні всі групи крові. Як повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я, Україна стабільно потребує донорської крові. Ця потреба змінюється щоденно, залежно від обставин. Аби здати кров, можна спершу зареєструватись на платформі «Донори.ua», знайти своє місто та спланувати час і день донорства в особистому кабінеті. Одна донація крові, а це в середньому 450 мл, може врятувати до 3 життів. У Вінниці здати кров можна у Вінницькому обласному центрі служби крові за адресою вулиця Пирогова, 48. Провулок Галицької армії, вулиці Андрія Сороки, Івана Кузьміна та сквери Людвіківка і Долинки – такі топоніми невдовзі з'являться у Вінниці. Провулок Галицької армії – так назвуть новостворену проїзну ділянку від вулиці Стрілецької до Стрілецького кладовища. Проєктні вулиці, що розташовані в межах 10-го мікрорайону, обмеженого вулицями Келицька, Миколи Ващука, Джерельна, Барське шосе, назвуть вулиця Івана Кузьміна та вулиця Андрія Сороки. Проєктний сквер, що розташований в межах 10-го мікрорайону, назвуть сквер Людвіківка. Зелена зона біля озера напроти церкви євангелістів на Хмельницькому носитиме назву сквер Долинки. У селі Стадниця з'явиться такий топонім, як проїзд Миру, а провулок Щорса перейменують на провулок Зарічний. Таким способом ми намагаємося закріпити історичні контексти, історичні назви в культурному ландшафті. І ще один сквер, який також найменовується в новому мікрорайоні, 10-му мікрорайоні, це сквер на честь населеного пункту, який знаходився поблизу цього нового мікрорайону. Також, щоб закріпити історичний топонім, сквер буде носити назву на честь села Людвіківка. Власне, дві іменні назви вулиць також вносяться за запитом родин загиблих військових, а також на честь визначних вінничан.
Нові тролейбуси «Мінлайн» уже кілька днів курсують Вінницею у тестовому режимі. Перевозять пасажирів на різних маршрутах. Зокрема, номер 5 – Вишенька залізничний вокзал та номер 3 – Вишенька зупинка ВПЗ. Тролейбуси зібрали фахівці Вінницької транспортної компанії. Вони відповідають усім європейським стандартам щодо безпеки та комфорту. І серед переваг нових «Мінлайнів» – інклюзивність та мобільність. Адже тролейбус обладнаний відкидним пандусом та відповідним майданчиком для людей, які пересуваються на кріслі колісному, та пасажирів з дитячими візочками. Окрім того, тролейбуси енергоощадні у порівнянні із застарілими тролейбусами. З початку року на маршрути міста вже виїхало 5 тролейбусів «Мінлайн». Також Вінниця отримала 2 автобуси від німецького міста-партнера «Мюнстера». Кожен розрахований на 80 пасажирів. Автобуси низькопідлогові та енергоощадні. Їх вже облаштовують валідаторами та системами оповіщення, щоб найближчим часом вони вийшли на маршрути. На сьогоднішній день доступність трамваїв забезпечується трамваями власного виробництва «Вінвей», яких в загальній кількості 9 одиниць, які обладнані низькою підлогою. Власне, на сьогоднішній день в рамках оновлення розкладів руху на зупинках громадського транспорту. Ми дещо переформатували їхній зовнішній вигляд, зокрема зробили окремий акцент саме на низькополому транспорті, на його кількості, задіяли максимально можливу кількість трамваїв на маршрутах, в тому числі у вихідні дні. Продовжується другий етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч», де змагаються учні громад області. На цьому турнірі школярі себе проявлятимуть у баскетболі, волейболі, футзалі, чирлідингу та інших спортивних орієнтуваннях. Більше півсотні команд вже пройшли до наступного етапу. Грали у баскетбол Гніванська, Агрономічна та Пултівецька громади. Діти з міста Гнівань завдяки довгим тренуванням без проблем пройшли шкільний етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч». Зараз школярі проходять у наступний турнір – територіальний. Ми хочемо дійти до вінницьких обласних змагань, щоб нас побачили вінниці. Мені подобається баскетбол, тому що це один мій єдиний спосіб образ життя. Між собою в рамках змагань зіграли діти Гніванської, Агрономічної та Пултівецької громади. Одна з цих команд буде представляти свою школу вже на районних змаганнях. Любий вид, який змагальний, то для дітей це прекрасно, подобається, звичайно, люба гра. Це популяризація кожного виду спорту. Загалом це баскетболу. Ну, це розвиток фізичних якостей. Діти розвиваються, спортивні. Більше 1500 школярів та 161 команда Вінницької області виборюють першість у другому етапі – «Пліч-опліч» всеукраїнські шкільні ліги. Вінниччина – одна з найактивніших областей, яка долучилася до всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» всеукраїнські шкільні ліги, тому що ми увійшли в п'ятірку областей України за кількістю. У нас 1932 команди зареєструвалося. Проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», який проводять за ініціативи президента України та проходитиме у 5 етапів – шкільний, територіальний, районний, обласний, а потім вже всеукраїнський. Євгенія Овсянікова, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина». Напружений графік на роботі, недостатність сну, стрес часто стають причиною неправильного харчування, що викликає ожиріння, цукровий діабет, захворювання серця, а іноді і серйозні психологічні проблеми. Аби людина налагодила збалансовану систему здорового харчування, помічниками стають дієтологи та нутриціологи. Саме зараз ця професія стала досить затребувана у медичній галузі. Саме ці лікарі не просто складають меню та допомагають людям схуднути, але й вирішують медичні проблеми, пов'язані з різними захворюваннями. У світі сьогодні відзначають День дієтологів-нутриціологів. Про проблеми, які допомагають вирішувати ці лікарі, поговоримо із Анною Юрець, лікарем-дієтологом, гастроентерологом Центру дієтології та гастроентерології. Мої вітання вам, пані Анно. Теж вітаю вас. Досить часто говорять про правильне харчування. Правильне харчування. Яким же воно має бути сьогодні? Правильне харчування – це, в першу чергу, це включає в себе щоденний прийом їжі,
Це не дієти, це у вас має бути певний режим харчування. Тарілка харчування буде включати в себе білки, жири і вуглеводи. Вуглеводи мають бути довготривалими, не швидкими. Прийом їжі має бути тричі на добу і зараз відходять від перекусів. Тобто будь-який прийом кави з молоком або яблучко на перекус бажано забрати. І людина має наїдатися. Тобто ви маєте сісти, за один прийом їсти, з'їсти повноцінно білок, жир і вуглевод, і ви маєте наїстися. А як стрес впливає на харчування людей? Стрес безпосередньо має вплив на харчування людей. В одних людей він призводить до того, що люди перестають їсти або обмежують себе в харчуванні. В інших випадках, навпаки, люди переїдають. Тобто тут все індивідуально. Потрібно працювати в даному випадку із психологом і вже тоді звертатися теж до лікаря, дієтолога, гастроентеролога, даби налагодити харчування. Але без психолога ми теж тут не розберемося. Або людям самостійно старатися налагодити харчування, але це буде важко. Зрозуміло. Якось вже так склалось, що саме навесні більша частина людей починає худнути. З чого ви рекомендуєте розпочинати цей процес і як худнути правильно? Перше, я хочу наголосити, що худнути потрібно не з весни, а потрібно вести нормальний, здоровий спосіб життя, і тоді не прийдеться худнути навесні. По-перше, ви маєте звернутися до лікаря, здати аналізи, щоб ми розуміли, які є дефіцити, як правильно вам підбирати меню, що вам можна їсти, що не можна їсти, і тоді з цього моменту розпочинати правильно процес схуднення. Ще хочу наголосити, що от майже більшість є дівчат зараз, які хочуть схуднути, але їм це не потрібно взагалі робити. Тобто лікар має з ним провести бесіду, потрібно вам худнути чи ні. Як правильно себе вести, щоб ваша вага була на місці. Тому безпосередньо в перший момент це звертаєтесь до лікаря, здаєте аналізи, які призначає лікар. І тоді, якщо потрібно худнути, якщо ні, то це просто підтримання здорової маси тіла, відвідування спортзалу, підтримання тіла в тонусі. І в принципі все. Які чіткі і конкретні рекомендації, і, звісно, прості, просто дотримуватись здорового способу життя. Але, тим не менше, як часто до вас звертаються по допомогу і саме за якими напрямками ви консультуєте? Дієтолог – це широка професія, вона не тільки включає в себе процеси схуднення або набору ваги, це пацієнти теж з важкими захворюваннями нирок, з захворювання суглобів, з захворюваннями сполучної тканини, там, де ми правильно маємо підбирати їжу, щоб стабілізувати якось перебіг захворювання. Найчастіше це пацієнти, які хочуть схуднути, які мають надмірну масу тіла. Даних пацієнтів, на жаль, їх більше. Я вважаю, за рахунок нашого розвитку і соціалізації нашого суспільства, тому що їжа зараз доступна в будь-якому місті і в будь-який час. І це такий біч нашого часу. І також багато людей звертається, щоб набрати масу тіла. Багато людей не може і набрати її, і погано себе почуває при цьому. Такі дві протилежні патології, і вони є найчастішими у зверненні до лікаря, гастроентеролога, дієтолога. Мені залишається побажати вам здоров'я. Для глядачів нагадую, що з нами на зв'язку була Ганна Юрець, лікар-дієтолог і гастроентеролог. Будьте здорові! Ну, а ми продовжуємо далі наш випуск новин. Кит, який здіймається з морського дна, та ельф, який намагається зазирнути у підводний світ. Із таким незвичним тортом у кондитерському конкурсі в Варшаві перемогла жмеринчанка Надія Реженко. Майстриня здобула золоту медаль у категорії 3D-торт. У своїй роботі вона поєднала вигаданий та справжній світи, а також часто створює казкових персонажів, підводних мешканців, фантастичні рослини. І зараз з нами на зв'язку з Польщі Надія Реженко, переможниця конкурсу. Пані Надії, мої вітання вам. Доброго дня. Коли до вас прийшла любов до кондитерської справи і коли взяли участь у найпершому кондитерському конкурсі?
Ой, ви знаєте, у мене історія з кондитерською справою дуже така, мабуть, нестандартна, тому що історії, зазвичай історії кондитерів починаються з того, що кажуть, я з дитинства любила пекти. А в мене вийшло трошки навпаки. Я в дитинстві в своєму житті пекла тільки два торти, і то, які були, не вийшли. Вони не піднялися, вони не пропеклися. І тоді я сказала, що ніколи в житті не буду займатися кондитеркою. Але після того, як я народила сина, мене дуже сильно потягнуло до того, щоб щось спекти, щось зробити. Я завжди кажу, що народження дитини відкриває в жінці якісь такі неймовірні сили, неймовірне натхнення. І кожна жінка знаходить себе в якійсь справі, творчій справі найчастіше. Ну і таким чином я зрозуміла, що я хочу пекти. Але тоді якраз почалася в Україні, це був 2008 рік, почало появлятися це кондитерське мистецтво. Тоді почали дівчата працювати з масою цукровою, і я по краплиці через інтернет почала знаходити інформацію і зрозуміла, що це то, що мені дуже подобається. До конкурсів, який був першим конкурс? Перший конкурс, він був у 2016 році. Я тоді вже з родиною переїхала до Польщі, до Варшави. Займалася тут, перенесла цю справу вже в Варшаву, розвивалася тут в Варшаві. І вирішила спробувати свої сили вже так, робити собі такі... визвання, перевіряти свої сили на якісь більш таких поважних справах. Ну і перший мій конкурс був в місті Катовиці в 2016 році. Я стартувала в цукрових квітах. Це ручна робота повністю була, і треба було зробити букет з квітів. Але я тоді нічого не виграла, і для мене це було таким мотивацією бути краще, добитися чогось, здобути якусь медаль. Ну і так з того часу майже кожен рік я приймаю участь. То був перший досвід і, звісно, мотивація. А от цікаво мені, а звідкіля ви черпаєте ідеї для створення таких неймовірних тортів? Я дуже люблю природу. Я з дитинства дуже багато часу проводила в лісі, деякий час жила в Одесі, як відчувала втому, бо кожна мама відчуває втому, я брала дітей і йшла на море, просто щоб побути біля води. Вона мене заспокоювала, мене так само ліс заспокоює, і там стільки багато натхнення, що неможливо не заразитися цим. І завжди хочеться відтворити це в своїх роботах. Очевидь, це вам вдається. А от згадуючи 22-й рік, ви також брали участь у конкурсі. Що робили тоді? Якою була композиція? Робота 22-го року для мене далася, це була найскладніша моя робота. Тому що я розпланувала свій час так, щоб почати робити роботу раніше, щоб все встигнути. Бо в мене на той момент вже було декілька бронзових медалей і була срібна медаль. І я зрозуміла, що я потребую золота. За три дні до початку конкурсу, на жаль, я навіть зараз трохи так дуже, не трохи, а дуже хвилююся, тому що ці емоції, які я тоді пережила, це щось було неймовірне, дуже складне. За три дні до початку конкурсу я знала, що в моїй країні почалася війна. Я не мала сили закінчити свою роботу настільки... Я в той момент просто хотіла допомогти, прийняти людей. Тоді дуже багато в Варшаві почалося організацій всіляких, щоб
допомагати українцям приймати наших людей. Але організатори самої виставки в останній день, за два дні до виставки, повідомили, що всі кошти з білетів передадуть на допомогу Україні. І просто я набралася сили, щоб закінчити ту роботу і таким чином віддячити організаторам. І я не змогла зробити її так, як я хотіла. Я допустила багато помилок, але не дивлячись на ті помилки, моя робота тоді здобула срібло. Ну, за що я була навіть дуже здивована, тому що я не очікувала то, що та робота, хоч вона була виконана дуже гарно, але технічні помилки були зроблені, тому що закінчувала в останню ніч перед конкурсом. Я розумію, скільки тоді було хвилювання, це відчувається навіть через досить таки тривалий час, але ви таки досягли свого результату. Я так розумію, що ви чекаєте на золото і будете боротись завжди за золото, ви цього заслуговуєте і ваша майстерність. Цікаво, скільки часу витрачаєте на виготовлення одного торта, скільки йде часу, зусиль? Дивлячись, який торт, конкурсні роботи зазвичай виконуються на протязі місяця, двох тижнів. Наприклад, робота з китом зайняла мені два тижні, але два тижні майже безперервної роботи. Я відволікалася тільки на побутові справи, накормити дітей, відправити до школи і одразу ставала до роботи. І останні три дні перед конкурсом я майже не спала, бо це була робота, якраз останнє приготування, і ну, мала закінчити так, щоб все було ідеально. Дякую вам щиро за цю розповідь, вам всіляких успіхів і знову вкотре золотих медалей. Це була майстриня українка, яка проживає в Польщі, Надія Риженко, переможниця конкурсу. Дякую вам, успіхів. І це вже були всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. А щоб бути в курсі важливої інформації з життя регіону, підписуйтесь на нас в соціальних мережах Facebook та Telegram. Бережіть себе. До зустрічі.